Я пам'ятаю, як місцевий КДБшник попросив мене перекласти надписи арабською мовою, які лишали в своїх класах для занять ці ліванські хлопці-офіцери. Серед них було «Іхналь-Фідаїн» діалектом або «Нахнуль-Фідаїюн», якщо літературною мовою. Тобто «Ми смертників». І на мою долю випала така сумна роль посланця, який приносить погані звістки. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знову Дмитро Чкалкін та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста: «Мар егу калеванон, бахука разім». На вигляд він як ливан, величний він як кедри. Так описує свого коханого в книзі «Пісня над піснями», авторство якої традиційно приписує Соломону, головна героїня цього видатного твору Шломіт, в різних перекладах Суламіф, Суламіта, Суламіт. І далі каже Шломіт: «Гішбати етхем банот Єрушалаїм, я заклинаю вас, дочки Єрусалимські, як стринете мого милого, скажіть йому, що гину я з любові. Ки азака мавит агава, бо любов як смерть сильна, ревнощі люті немов пекло, стріли її вогнені стріли, правдиве полум'я Господнє. Водам великим любові не вгасити, ані рікам її не затопити». Останніми днями я досить розлого коментував трагічні події, які цими днями пов'язані з ізраїльським наступом на Ліван, розповідав про свій досвід роботи з ліванцями та ізраїльтянами, про щоденники Агатангела Кримського, який мав честь першим розбирати в відділі рукописів Національної бібліотеки Гренадського 34 роки тому, переповідав цікаві оповідки колишнього радянського розвідника, нашого викладача в військовому інституті в Москві Володимира Івановича Шваньова, який 20 років попрацював нелегалом в Лівані. Але була одна теж трагічна романтична історія, про яку я жодним разом не згадав і сьогодні хотів поділитися нею з вами. Повертаючись до образу, який використовує цар Соломон в «Пісні над піснями», «Шира Ширім, мар егу калеванон», на вигляд він як Ливан, треба згадати, що назва сучасної країни Любнан арабською «Леванон» івритом походить від назви гірського хребта, найвищого хребта на Близькому Сході, вершина якого так звана Аль-Курна Сауда сягає 3100 метрів і, відповідно, більше половини року вкрита снігом. Тому і назва цього гірського хребта, назва самої країни сучасного Лівану, походить від семітського кореня «лебен», тобто «білий, молочний». Від цього кореня походить не лише назва гори чи країни, але і сучасні досить популярні страви близькосхідної кухні, такі як «лебен», «лебне», «лебна». Не менш ніж засніжені вершини Ліванського хребта, уяву древніх народів вразили також унікальні рослини, які ростуть на вершинах гір, а саме унікальний ліванський кедр, який, зрештою, прикрашає сьогоднішній прапор цієї держави. Нагадаю, що це унікальна рослина, яка переносить перепади температури в 30 градусів і може витримувати гранично низькі температури до мінус 30 градусів. Це вічно зелена рослина соснових, заввишки до 40 метрів, завширшки до 3 метрів, з конічною формою та широкою основою. Цікаво, що другою назвою сучасної Ліванської республіки є «Біляд-ал-Арз» або «Беляд-ал-Арз», тобто «Країна кедрового дерева». І тому недаремно біблійна Шломіт, Суламів, описуючи свого широкоплечого кремезого коханого, використовує цей образ «Баху та Аразім», тобто сильний, потужний, немов кедр. Цікаво, що цей вислів «Баху Каерес» став назвою популярної ізраїльської пісні, в якій розповідається історія хлопця Абіноама, який закохався в горду дівчини з України Рахель. Шамата гур гам рахель
40 років тому я абсолютно несподівано для себе став свідком і учасником трагічної історії кохання ліванського кедра та гордої української дівчини з Києва. Восени 84-го року я разом з своїми однокашниками прибуваю до далекого туркменського міста Мари, де розташований великий учбовий центр, де готували тоді бійців протиповітряної оборони для багатьох арабських країн. Хоча ми прибули туди, супроводжуючи кувейтську делегацію, яка опановувала тоді цей сумнозвісний сьогодні комплекс С-200 чи С-300, вже точно не пам'ятаю, але одночасно в цьому учбовому центрі перебували ще декілька національних груп, зокрема лівійці, індуси, єменці, а також група ліванців, які належали до так званого фронту Джумблату, або тоді він називався Джабхат аль-Інказ аль-Ватані, фронт національного спасіння, сформований виключно з членів друзької національної етнічної громади. Друзі є однією з 18 офіційно визнаних етнорелігійних громад сучасного Лівану, між якими розподілені ті чи інші владні повноваження відповідно до Конституції, прийнятої ще 100 років тому, та так званого «Аль-Мітхак аль-Ватані» національного пакту, який був прийнятий наприкінці минулого століття. Детально про особливості цього етнічно-конфесійного розподілу, який є одною з причин довготривалої кризи в сучасному Лівані, я розповідаю в ефірі Сергія Мамаєва. Посилання на цей ефір знайдете в описі до цього відео. Самі друзі вважають себе розгалуженням шиїтської секти ісмаїлітів, яка почала самостійне існування та розвиток в 11 столітті нашої ери на території сучасного Єгипту. Хоча самі друзі називають себе Ахлет-Тавхід, люди єдності, або Аль-Мувахідун, тобто прихильники єднання, вони існують в абсолютно закритому етнорелігійному середовищі. Перехід друза в іншу релігію неможливий, оскільки він означав би втрату національної приналежності. Друзом вважається тільки той, чиї мати і батько друзі. Відповідно, прийняти віросповідання друзів неможливо, оскільки не існує інституту переходу в друзьку віру. Друзі вірять в реінкарнацію, в перенесення душ, причому людина, яка в одному житті могла бути чоловіком, в іншому може стати жінкою. Сьогодні в світі існують три великі друзькі громади. Найбільша на території сучасної Сирії, більше 2 мільйонів. Друга, якраз ліванська, це 800 тисяч осіб. І найменша, 120 тисяч чоловік, це друзька громада в Ізраїлі. Друзьке суспільство є замкнутою організацією, очолюваною так званими «аукаль», це множина від «акиль», тобто «мудрий», «знавець». І виключно усі мудреці, знавці мають доступ, мають можливість користуватися секретними священними книгами друзької релігії. І ось серед цих бійців друзького фронту національного визволення Ливану виділявся один дуже високий, кремезий, вродливий хлопець. Якщо мені не зраджує пам'ять, звали його Кемаль. Хлопці вели дуже розкутий такий засіб життя, користувалися практично необмеженими фінансовими можливостями, а головне, після повернення до Лівану їхні бойові частини мали бути розташовані саме в тих регіонах, де йшли тоді запеклі бої під час громадянської війни та війни Лівану з Ізраїлем. Я пам'ятаю, як місцевий КДБшник попросив мене перекласти надписи арабською мовою, які лишали в своїх класах для занять ці ліванські хлопці-офіцери. Серед них було «Ехналь-Фідаїн» діалектом, або «Нахнуль-Фідаїюн», якщо літературною мовою. Тобто ми смертники. Під час однієї з вечірок в місцевому ресторані цей ліванський хлопець Кемаль познайомився з дівчиною, яка приїхала влітку 84-го року з Києва на канікулах до своїх батьків. Її батько був військовим офіцером, який якраз працював в цьому учбовому центрі в Марах. Спалахнуло шалене кохання, але спілкування було ускладнено тим, що не було жодної спільної мови. Кемаль, наскільки пам'ятаю, володів тільки французькою. Марина дуже приблизно володіла обмеженим вокабуляром в англійській, тому їм довелося звернутися до мене, щоб я перекладав їхні романтичні послання. Я пам'ятаю, що в Кемаля був високий поетичний слог, який мені доводилось псувати своїм спрощеним
досить перекладом. Марину, відповідно, вживали більш спрощені і приземлені звороти, але не було жодного сумніву в щирості їхніх почуттів. По закінченню канікул Марина відмовилась повертатися до Києва, лишилася в Мрах і вже, як це прийнято в багатьох дівчат такого віку, планувала вже щасливе сімейне життя на довгі роки наперед. І на мою долю випала така сумна роль посланця, який приносить погані звістки, саме розповісти Марині про трагічні умови їхніх відносин, оскільки, по-перше, Ліван охоплений громадянською війною. Кемаль має одразу ж після прибуття до Лівану відправитись на фронт. А головне, що якщо навіть вони об'єднають свої долі, то це призведе до трагічних наслідків для самого Кемаля. Він буде відлучений від друзької громади, його проклянуть за те, що він порушив багатовічні традиції. Марина почала розробляти відчайдушний план їхньої втечі, що Кемаль має стати дезертиром, вони потягами якось доберуться до Києва. Мені врізалася в пам'ять її історія про те, як вона описувала їхнє щасливе життя в квартирі її тітки Галі на Лук'янівці. І сумне, і трагічне. На моїх очах розгорталася ця трагікомічна історія, сучасний варіант шекспірівської «Ромео та Джулія». Мабуть, останній акт цієї драми знову ж таки відбувся на моїх очах в відомому славетному ресторані «Мерв» в Марах, коли на танцполі хтось з місцевих танцюристів необачно, виконуючи танок орла, штовхнув чи то Кемаля, чи то Марину. Це закінчилось такою палкою перепалкою. Кемаль підбіг до стола свого обідчика, схопив дві пляшки шампанського, кинув їх в різні боки, розбив вікна цього радянського стилю ресторану, пам'ятаєте, з такими величезними скляними трьохметровими вікнами. Зрештою, це вже був холодний зимній вечір, всі вибігли після цього на вулицю, там продовжувалася ця штовханина, яку я намагався якось втихомирити, кричав всіма можливими мовами «Мусаля на перемір'я», оскільки в цьому побоїщі брали участь не тільки власні ліванці та туркмени, але і місцева громада вірмен, представники якраз у цих національних груп, і ліванці, і кувейці, і індуси. Зрештою, на моїх очах відбулася кульмінація цього побоїща. Лівійський, не ліванський, а саме лівійський офіцер, я пам'ятаю добре його ім'я, капітан Мухаммад, вдарив ножем в живіт свого опонента, місцевого туркменського хлопця. Той впав, потім ми побігли до учбового центру. Ну, це вже інша історія з оповідок дідуся Чекалкіна. Як ми виходили з цієї ситуації, в мене є окреме оповідання. А поки що, панове, сподіваюся, що трошки розважу вас цією історією. До нових, сподіваюся, не менш цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.